Новий сезон конкурсу «Бізнес-ідей. Роби своє» вже розпочався. Благодійний фонд МХП «Громаді» планує у цьому році підтримати грантами до 80 підприємців у 13 областях. Минулого року у конкурсі «Роби своє» грошову підтримку отримали 75 ФОПів. Сумарно вони вже сплатили більше 3 мільйонів гривень податків у свої громади. Серед переможців 23-го року – Олександр Мозговий. Ветеран відкрив у громаді на Київщині виробництво арболітових блоків. Каже, власна справа допомагає ветеранам адаптуватися до цивільного життя. Коли ветерани, особи з інвалідності будуть залучати до цих ФОПів, вони будуть мати свої переваги перед податковою, тому що там виділяються державою кошти на облаштування робочого місця. І в свою чергу це вже групка ветеранів, а групка ветеранів – це вже сила. Саме тому особливу увагу на конкурсі приділятимуть бізнесу ветеранів та їхніх родин. Сумарний бюджет грантів, які видадуть у цьому році – 10 мільйонів гривень. Керівниця фонду пояснює, ключова мета – відбудова сталості громад. Бізнес – це ключовий показник такої життєздатності кожної громади. Коли він є в громадах, є зайнятість, є сервіси нові, є продукти цікаві і є податки в місцевий бюджет. Переможцям конкурсу забезпечать бухгалтерський та маркетинговий супровід. ФОПів навчать вести бухгалтерію та просувати свій продукт. Ключові вимоги до проєктів будуть співфінансування учасникам та соціальна користь для громади. Допомогу можна отримати як на відкрите підприємництво, так і на створення бізнесу з нуля. Це був просто як найманий спеціаліст, який хочеться масштабуватись і відкрити свою справу. Або це про масштабування, про те, що саме такої технології чи таких інструментів не вистачає, щоб бізнес став більш успішним. Ще було б надзвичайно класно, якби проведено було якісь дослідження, хто є цільовою аудиторією в даній громаді і хто буде купувати дану продукцію. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Вікка».